гравцям команди Scout Gaming Group, але я більше ніж переконаний, що він слідкує за цим поєдинком у прямому ефірі, адже хто, як не Пеп Гвардіола, може скаутів довести у плей-офф, була! Але в цілому, якщо взяти до уваги, скільки гравців делегував до української екстраліги, це помітно неозброєним очем на багатьох футзальних поєдинках. Ну, син теж полюбляє футзал. Зараз потрібно відбивати постріл Булатова, це робить Вавренчук. Ще одна передача. Scout Gaming Group. Вавренчук, удар, гол, 1-0, Віталій Мусянович забиває після передачі Руденка. Провал у штрафному майданчику. Позиційно неправильно. Ні, допомогти команді Аджілівей. Можливо, зараз удар від Синичина під скаути. Перегравали суперника, але у підсумку програли 3-2. Удар середньої дистанції, все контролює. На Advantage та Church Studio обох клубів по одному балу. Тобто це поєдинок фактично за 6 очок. Вдалося забити. Удар лівою ногою від Дубини, поїхала опора нога. Дацько влучив у суперник Мусяновича, тепер уже Дубина. Зупинився, покрутився довкола своєї осі. Віддав на Якимєва. Той пробиває дуже. Там Булатов, 2 секунди всього на все Павла Булатова. Невдала спроба удару, звучить середньо. Повертаємось з великим задоволенням до перепадії другого тайму. Розіграти команда Scout Gaming Group. Богдан Демкович, зокрема, удар по центру не Аджілівею, але є на це, мабуть, конкретніші причини. Також Сокирка відсутній, передача на дальню стійку не проходить. Марченко помиляється. Влучає в Нестеровського. Була зелено-чорна. Є можливість прострілювати праворуч, непогана спроба в Чепанських. А забивати повинні інші. Зараз Чепанський. Ще одна спроба, куди краще Чепанський. Непогано грає. Дев'ятий номер команди Аджілівей. Щепанський. Також не будемо забувати про колектив Global Logic, про Михайла Лапшія. Під контролем Крулий у Андрія Руденка. Добрий Далеченко виконує передачу. Потрібно прострілювати і забивати Марченко. Ну і пробачає. У такий спосіб Аджілівей, залишаючи шанс за суперника Марченко. Його удар і знову повз ворога. Ось тайм-аут, це очевидно. Потрібно дати хлопцям перепочити. Мащенко, удар! О, який епізод здобув! Ініціативу. Діагональна передача низом проходить. Мащенка обіграли. Потрібен удар. Вавренчук з носка. Нестеровський. Польового. Зараз помиляється під час виконання передачі. Дубина. Праворуч. Потрібно забивати Литвин. Удар! М'яч не влучає. Тун, який окрилений. Двома перемогами поспіль на старті чемпіонату. Пусті ворота. Потрібно забивати у цьому епізоді. Удар! Є! Взяття ворить. Браво! Тут обидва Віталії сьогодні стараються, Дубина та Мусянович, те, що треба. Yes, Advantis. Є четвірка команд, які мають максимум, який епізод. Ще ворота, чи все ж таки влучить у свір, гол! Щепанський збиває врешті-решт. Моя спроба номер 5 показує усім хейтерам, так би мовити. Куля у сітці. Удар у відповідь від Ореста. Зараз загубили Ореста Дацька, той не забиває. Борство проти Ореста Дацька, Кравець. Атака 4-2, можна зараз забивати Вавренчук. Руденко, удар лівою, прямісінько. Щепанський. Черпачком вперед на Ігоря Кравця. Нестеровський демонструє свою акробатичність. Вавренчук, вихід 3-2, Мар'йон, удар повз рамку. Зімащенко, Синишин, помилка, Вавренчук, пусті ворота, Мар'ян не влучає. Тут гол престижу від Аджілівей, чи буде четвертий м'яч, зараз можливо від Литвина, він котить і не влучає у ствір. Отаких ударів було приблизно. Студіо Advantis уже за мить, не пропустіть, будьте разом із нами.